візьми кабінет. Вони попали, видно, у кришу, і вона загорілась. Шалено обстрілювали з усіх, чого можна і не можна. Ну, найстрашніше – це літаки, я вам сказав, авіаудари. Наш телеканал «С+» також постраждав, там немає вікон. Частина стіни, вона також пошкоджена, бо був ракетний удар по будинку, який навпроти. Я пам'ятаю, як ходила в магазин, там нервового зриву якогось. У мене було відчуття, що зараз сюди от щось прилетить. Хто залишався весь цей час, найскладніше було влітку, коли ворог щодня гатив по місту. У мене просто сльози, коли я їхала. То коли я бачила ці ліси, і вони просто вщент знищені. Дружині на телефон знайомі прислали смс-ку, що невідомі люди цікавляться, хто такий Костянтин Григоренко. Ну, я вдячний своїй половинці, що вона сказала все, стоп, тому що це вже не іграшки. Комп'ютери побили, геть все понищили, техніку, комп'ютери, ноутбук украли, крісло украли моє робоче, у бухгалтера крісло украли. Як вони навіть забрали віника господарського, що ви хочете. Хочеться, щоб була газета. І не тільки настільки я хочу цього читачі.